А можна я залишуся собою, без пафосу і без премудрих слів, з наївною для світу добротою і вогником, що досі так горів? А можна я залишуся собою, без ненависті, злості, без жалю? Вам не така? Обходьте стороною. Я заздрісних найбільше не люблю. А можна я залишуся собою? За це бажання строго не судіть. Натхненною, живою, неземною. Такою ви, прошу, мене любіть.